справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Вітаю, в ефірі «Тернопільська погода». У зимовий період гарним доповненням новорічної атмосфери стануть декоративні та ароматичні свічки. Зробити вибір серед розмаїття форм, кольорів і ароматів свічок нелегко. Найбільш безпечні та натуральні свічки з бджолиного воску. Їх виготовляють з природних матеріалів, які не мають шкідливих випарів та неприємного запаху. З ароматичними свічками також варто бути обережними. Якщо ви хочете купити свічку з натуральними компонентами, робіть вибір на користь квіткових ароматів. 20 грудня по Тернопільській області буде хмарно з проясненнями, без опадів. Температура вночі становитиме від мінус 2 до 0 градусів. Вдень – 1-2 градуси вище нуля. У Тернополі протягом дня буде переважно сонячно. Температура вночі становитиме від мінус 1 до 0 градусів. Вдень – 2 градуси з позначкою плюс. Будьте уважні при виборі свічок для себе чи на подарунок, адже неякісні складники можуть негативно впливати на здоров'я чи самопочуття. Бережіть себе та залишайтеся разом з нами на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».